Набір до поліції стартував у Полтаві. Про це оголосив Арсеній Яценюк. Разом із міністрами він прибув туди на виїзне засідання уряду, прихопив із собою і столичних поліціянтів. Заповнювати анкети та вступати до лав чорних кашкетів закликали всі гуртом. Умовляти довго не довелося. За кількістю охочих Полтава поставила рекорд. Жоден город України нас так не зустрічав. 520 заявок за першу годину. Це перфектно. Це є рекорд, символічний рекорд. Полтава, Полтавська область, також Кременчук є лідерами по подачі заявок на сьогоднішній день. Добір – ретельний конкурс на чорний мундир, 20 родуш на місце. У Таві заявки прийматимуть 2 місяці. Прем'єр пообіцяв збільшити фінансування на правоохоронців і анонсував новий проект «Український шериф». На місце дільничих міліцейських прийдуть нові поліцейські. Не тільки в новій формі, не тільки на нових автомобілях, але в першу чергу з новим тренуванням, з новою філософією. Ці так звані українські шерифи, вони повинні знати кожну родину, кожну хату, кожну сім'ю, мати безпосередньо спілкування в маленьких містечках, буде ще однією ознакою і реальним доступом, новим доступом нової правоохоронної системи до громадян.